Житомирі стартував проєкт, спрямований на хірургічне лікування військовослужбовців Збройних сил України, які потребують цього після поранень. Ініціатором стали представники благодійної організації «Фонд громади Житомира». Проєкт благодійний і важливий в тому, що ми можемо якимось чином допомогти нашим захисникам поправити їхнє здоров'я. Дуже цінно, що до цього проєкту долучені як іноземні партнери, так і приватна клініка, так і військовий госпіталь. Тобто ми б в рамках цього проєкту хотіли допомогти якомога більшій кількості людей. Частину фінансування покриває нідерландська компанія «Валантік». Ми сформували бачення такого проєкту. Наші колеги нідерландські і клієнти, навіть компанії, долучились до збору коштів. В результаті ми змогли зібрати кошти і ініціювати ось такий проект. Тобто ми, в принципі, тут виступили фандрейзерами і надавачами коштів. Житомирський військовий шпиталь займатиме місце координатора у цій програмі. Будуть визначені напрямки допомоги, які зможуть надати фахівці приватної клініки «Медібор». Після цього пацієнтам пропонуватимуть долучитися до проєкту. Полковник Олександр Серебряков розповідає, основний принцип у тому, що захисники не повинні витрачати власні кошти на лікування. Це задача держави, це задача державних органів. Ну, в даному випадку ми виступаємо як представники всі разом цього проєкту і таким чином. Тобто доступність, безкоштовність і, безумовно, професійна допомога. У рамках проєкту планують прооперувати близько 30 військових. Оперативне втручання безкоштовно робитимуть лікарі приватної клініки «Медібор». Засновник і керівник медичного закладу Віктор Борщівський розповідає, клініка долучалася до допомоги військовим з перших днів повномасштабного вторгнення. Формували аптечки, віддавали свої медичні запаси. З часом ми зрозуміли, що ми можемо долучитись не тільки з гуманітарної такою метою, а і з професійною. Частина наших лікарів уже на той час допомагала госпіталю в проведенні складних хірургічних втручань. А потім ми змогли відновити діяльність наших операційних, повернулася частина наших медичних працівників, і ми почали надавати високоспеціалізовану медичну допомогу. Приватна клініка «Медібор» прооперувала за власний кошт уже понад 100 військовослужбовців. Тож, коли з'явилася можливість долучитися до благодійного проєкту, з радістю погодилися. Тут з'явилася можливість допомагати не тільки власним коштом, не тільки власними людськими ресурсами і надавати професійну медичну допомогу. У нас з'явилась можливість з долученням благодійників дофінансовувати більшу кількість нашої медичної допомоги, яку ми можемо фізично надати нашим захисникам. Очікуємо на підписання угоди, продовжимо надавати медичну допомогу нашим захисникам. Це пілотний проєкт. Якщо ж вдасться реалізувати його згідно плану, благодійники мають на меті продовжити цю справу та допомогти якомога більшій кількості військових. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1.